Народне гуляння у справжніх гуцульських традиціях – ось що чи не найбільше приваблює туристів із усіх куточків нашої країни. У Білині, що на Рахівщині, на гуцульську Пасху зібралося чимало гостей. Усі, як один кажуть, закарпатські святкування найатмосферніші. Уже третій рік поспіль у Білині гуляють на святі гуцульської Пасхи. Туристи тішаться, а місцеві жителі кажуть, закарпатські народні гуляння приваблюють усе більше гостей. Господь нам дарував і прекрасну погоду. Гостів цього року ми нараховуємо у 5 разів більше. Справжню гуцульську Пасху представили на експозиції у місцевому будинку культури. Рум'яна пухка з візерунками та практично з усіх населених пунктів Рахівщини. Всі населені пункти знесли пасочки, бо в кожному населеному пункті є своя Пасха. Так, в одної газдині одна виходить Пасха, в другої газдині друга Пасха виходить. Люди кажуть, їм цікаво, бо традиції святкування Пасхи на Закарпатті суттєво відрізняються від тих, що в інших регіонах країни. До того ж, так як у нас, ніде не вміють веселитись. Дуже подобається. Дуже гарно. Гарно, подобається все. Етнічно, гарно, народно і сердечно. Чудово, взагалі, можна сказати. Гарно, що зробили таке свято для нас. Дуже сподобається. Цікаво, насичено. Програма цікава і для діток, і для дорослих. Дуже гарний захід. Молодь віддихає, святковий настрій. Затишно, приємно. До нас приїжджають дуже багато туристів і приваблюють усіх. Це взагалі розгар. Люди задоволені. Задоволені цим, це все народне. Вражені просто такі нереальні, відчути таку етнічну, духовну атмосферу, яка тут відбувається, саме цього регіону. Я тут насправді вперше, так як я не місцева, я приїхала сюди в гості зі своєю подругою, просто чудово, чудово, чудово. А далі були розваги. Запальні ритми не залишали байдужими нікого. Люди відпочивали та насолоджувалися гулянням у гуцульських звичаях. Свято пройшло за підтримки місцевих органів влади, підприємців та народного депутата України Василя Петьовки.